Центр сучасного мистецтва М17 запрошує вас відвідати художню виставку «Вогонь любові при свята Майдану», присвячену подіям, які сталися на нашому Майдані. В експозиції представлено 157 робіт українських та зарубіжних авторів, митців, фотографів, скульпторів та інсталяторів. Об'єкт під назвою «Бруд» від артистичної групи «Йод», яка особлює собою шлях до влади крізь бруд, крізь якісь непорозуміння, і особлює ту біль і те горе, яке предстало перед нами завдяки нашій владі. В експозиції представлені роботи Володимира Бовкуна, «Балаклава ніч», «Рушевський мішень Бєлка», «Беркут на Інститутській». Він писав ці роботи у часи перемир'я, у часи протистояння і був безпосередньо на Майдані. Представлена гармонійна композиція Бориса Єгязаря, на який безпосередньо перебував у подіях Майдану, був побитий Беркутом і, підлікувавшись, вийшов також одразу на Майдан, не криючись до повної перемоги. Борис Єгязарян – полумний поборник за справедливість і свободу, старший побратим Сергія Нігояна. Петра Бевзи присвячено Сергію Нігояну. Thank you.
Олександр Ройбурт був рупором Майдана на Фейсбуці. Його картина має лаконічну назву «Той, хто підіймає прапор».
експозиції представлені плакати представників різних країн як реакція на безпідставний арешт київського дизайнера Антона Стого, який був звільнений 28 лютого і визнаний безвинним.